Привіт! Мене звати Анна Домбровська. Тут, у Вашингтоні, столиці Сполучених Штатів, через кілька місяців відбудеться фінал унікального велопробігу «Чумацький шлях» до Північної Америки. Ми бажаємо команді величезних успіхів і з нетерпінням чекаємо велосипедистів у Вашингтоні. Ми раді, що за кордоном, окрім організації української громади, наш велопробіг підтримуватиме уряд України. В квітні нам вдалося завітати до Вашингтону на зустріч з посольством України в Сполучених Штатах. Посольство України в США відкрилося у 92-му році в будинку, придбаному за допомогою Української громади Америки. Стіни, в яких зараз працюють українські дипломати, мають надзвичайну історичну цінність. Адже саме тут, у 1791 році, була підписана угода про заснування столиці США Вашингтону. Символічним також є те, що будинок посольства оточений численними велодоріжками та веломагазинами. Запрошуємо вас до Вашингтону на урочистий фініш велопробігу «Чумацький шлях до Північної Америки».